прокидайтеся з нами. Доброго раночку усім глядачам. Ми знову прокинулися. Ми змогли це зробити нарешті. Ну, я не маю чого там вихваляти. Сьогодні тільки другий наш ефір, ми тільки друге з вами, але, в принципі, попереду ще багато буде ефірів. Про них не варто говорити, варто поговорити саме про сьогоднішній і що на вас чекає саме сьогодні. Сьогодні насправді буде дуже насичений ефір різноманітними темами. Так, вчора в нас взагалі дуже різні були теми: і йога, і мило, і співаки. Сьогодні буде у нас психолог у студії, тому будемо говорити, як зробити свій ранок приємнішим і бути бадьорішими, ніж ми є насправді. Також у нас будуть чудові співаки. Хто? Відомі прикарпатські співаки – це Вікторія Ваташчук та Іринка Шегеда. Поговоримо про саме сьогодні більше про Іринку, про її творчість, адже вона дуже швидко і впевнено йде до зіркової співочої кар'єри, якщо так можна так сказати. Ну і на кінець у нас буде кондитерка, яка розкаже, ну дуже солодкий у нас буде сьогодні. Чому кондитерка? Та тому що сьогодні день кондитера, ну і ми не могли оминути це свято, тому що ми обоє, ну що, ми дуже любимо солодке. Ну, ми дійсно його обожнюємо, і ми не могли не запросити у студію кондитера. Там, який день я дуже, такий. Я сподіваюся, кондитерка нас чимось пригостить. І там залишається тільки надіятись. Солодко. Але перед тим, як уже перейти до традиційного початку нашого ранку, після нашого привітання, це музичного кліпу, хочемо представити вам ще одного друга нашого ефіру – Мішка. І сьогодні парень буде нам допомагати. З нами в ефірах. Так. Ну, а зараз музичний кліп. Дуже добре,
Поки ми дивились кліп, ми зрозуміли, що забули про ще одного героя нашого ранку. У нас їх насправді двоє. Один з них просто завжди тепер спатиме. Він спав вчора у нас на ефірі, спить сьогодні і буде спати завжди. Він у нас називається Данилко. Ось ми можемо його побачити, представляємо його вашій увазі. І цьому чи то хлопчику, чи то найбільше чоловіку пощастило. Дуже пощастило, тому що він постійно спить. Ми б, звичайно, хотіли опинитися на його місці. Ну, але ні, ми тут, ми з відкритими очима, ми дивимося на світ, і ми, звичайно, дуже пишаємося тим, що ми тут зараз сидимо. До речі, в ефірі ви могли спостерігати, співав гурт, кліп гурту «П'ятий вимір». Хлопці взагалі дуже позитивні, ми мали можливість з ними поспілкуватися. Приємні враження залишились від нашого з ними радійного спілкування, адже ми ще й там працюємо, до речі. Так, і головне, що ці хлопці, вони, напевно, перші, від яких я почула, що дуже хочуть співпрацювати з іншими гуртами. У них взагалі мріє поїхати в якийсь тур, але ще з якимось гуртом, не самому. Всі так зазвичай хочуть бути по одному, щоб вся слава до якраз діставалась їм, а тут ні. Тут вже хочуть так, щоб українські гурти об'єднувались. Ну, це похвально, але хвалити їх багато не варто. Варто переходити до іншої теми, яка в нас в списку, якщо чесно, а це, звичайно ж, Руханка. Ну, куди без Руханки? Все болить, рука скрипить, нагнутися не може. Ну, добре, що ми сидимо, а прийшлось би зараз кудись спішити. Так би спішили, щоб, напевно, спіткнулися і впали. Ну, і, напевно, будемо разом із вами зараз також розминатися з нашою Руханкою. Доброго ранку. Сьогодні ми з вами зробимо ранкову гімнастику, вивчимо декілька простих кроків. Тоді давайте почнемо. Якщо ви готові, вперед. Крок на місці. Робимо глибокий вдих і видих. Носиком вдихнули і ротом видихаємо. І ще один раз. Руки ставимо на пояс. Ноги разом, легеньке присідання і додаємо наклони голови в одну сторону і в другу. А тепер голову повертаємо. Дуже добре. Контролюємо своє дихання. Ноги ставимо на ширині плеч. Руки підняли вгору і опустили вниз. Ставимо руки на пояс і робимо напівкругові оберти голови вперед, в одну сторону і в другу. Розробляємо шийний відділ хребта. І останній раз. Добре. А зараз у нас крок open step. З носка на носок. Прес тримаємо напружений. І глибоко дихаємо. А зараз додаємо праву руку в сторону. Продовжуємо open step, а рука у нас іде наверх. А зараз додаємо дві руки, дівчатка. Глибоко дихаємо. Трошки крок. А зараз крок степ-тач або приставний. Руки зажали в кулачок і над головою згинаємо, розгинаємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Дуже добре. Ноги на ширині плечей, руки зігнули в ліктиках,
тримаємо на рівні плечей, робимо повороти корпуса з присідання. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Розкриваємо руки в сторони. Глибокий вдих і видих. А зараз зробимо з вами наклони. Руки в замочок, нахиляємося до лівої ноги наверх і до правої наверх. Продовжуємо. Глибоко дихаємо. Прес так само тримаємо напружений. А зараз кругові наклони. Зверху вниз і в другу сторону. Динамічне коло малюємо. Дуже добре, молодці. Завжди посміхайтеся, коли робите ранкову зарядку. Добре, дівчатка. Зараз продовжимо крок степ-тач. Руки тримаємо біля плечей в кулачок. Розгортаємо вниз і наверх. Раз, два, три, чотири. І ще з вами один крок вивчимо. Закид ноги назад. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ятку старайтеся потягнути більше до сіднички. І тепер додаємо руки. Тримаємо на рівні плечей. І згинаємо, розгинаємо. Наша ранкова зарядка підходить до кінця. Крок на місці. Зробили глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. І видих. Дякуємо за увагу. До зустрічі! І хто повірить, що ми разом із глядачами займались руханкою? Як сиділи на дивані і знову ж таки повертаємось в ефір, знову сидимо в дивані. Але ми вже на роботі, ми вже мали цю зарядку зробити тільки тоді, коли ти встала з ліжка. Ну ні, ми трішки все-таки встали, походили деякі вправи, повторили, але 5 хвилин для нас вже забагато зараз на дану хвилину. Так, ну але взагалі ти робиш зарядку зранку? От просто щиро, признайся. Дуже. Часто. Дуже. Дуже часто. Коли прокидаюсь, виключаю будильник і так, кажуть, треба так сильно потягнутися і все. І це все твоя зарядка, це потягнулась і все. Та я жартую. Жартую, не засмучуюся так сильно. Насправді ні, роблю зарядку, але насправді, ну якщо по-чесному, то не завжди. Ну, я от коли спішиш, або ще щось таке. Ага, то ти мене питаєш, сама не роблячи. Сама... Навіть треба було не ставити мені таке запитання. Ні, я розумію, що це потрібно, я розумію, що це так правильно починати ранок з стакану води теплої, з руханки. Ну, але хто ж нас... Гарних приємних слів з поцілунків з коханими людьми та, або з діточками. Ну, немає нічого, навіть стакану води теплої біля ліжка немає. Ну, ми будемо це виправляти разом, виправляти тебе, оці всі твої недоліки ранкового просинання, прокидання, точніше, і допомагати нашим глядачам також привчатися до гарного такого налаштування на день, адже усі ці, якраз всі ці речі, які ти перерахувала, це і руханка, і вода, І поцілунок коханого, і обійми з дітьми своїми, якщо вони у вас вже є. Це якраз є ті речі, які заряджають, напевно, кожну людину на увесь день. Так, до речі, ти мені отак дивлюсь на тебе, дивлюсь вже протягом хвилини. І розумієш, що ти мені дуже нагадуєш нашого Мішу. Я бордова, він коричневий. Ні, але ти так само тепло закутана. Пане, сьогодні зранку дуже замерзла. Я думаю і впевнена, що дуже багато таких людей є, як я, які зранку не дуже зразу
готові, як то кажуть, йти до світу, до нового дня. Їм стає ще трішки холодно, їм хочеться зігрітися. Я ще сьогодні гріюсь. До речі, якщо про погоду, то сьогодні дійсно зранку було набагато холодніше, ніж учора, тому що я сьогодні йшла в такій самій футболці, як вчора я йшла. І я розумію, що вчора я йшла нормально. Ти дівчина? Ну, ти ж дівчина, як ти йшла в одній тій самій футболці? До тих штанів, які я вибрала, підійшла тільки та футболка. Ну, що я зроблю? Так мусило бути. Що я хочу сказати, це те, що я сьогодні дуже замерзла. Тому глядачі, ті, хто ще не виходив на двір, ті, кому цікаво, як там на дворі, і як поділюсь маленьким секретом, каже моя мама, не виходить їм понюхати погоду, так, то я вам скажу, одягайтесь поки що тепленько. Треба запам'ятати оцей вислів, понюхати погоду. Так. Це я такого ще ніколи не чула і не думала, що почую. Так, але не забувайте, що на цей вислів має авторські права моя мама. Так, ну, але... Вона добра в тебе, вона дасть право використовувати, я думаю. Так, але в нас насправді є ще одна рубрика, рубрика про слова, які ми також будемо вивчати тут в ефірі разом із вами. Кожного дня, у принципі, ми це робимо, дізнаємося про слова різних країн. У нас була вчора Індія, ми з Індії дізнавались про слова. Сьогодні ми будемо дізнаватись від вже людини, яка сама із Греції, так, яка розкаже дещо своєю мовою і пояснить одразу. Звичайно ж, цю рубрику нам надав Харків, точніше філія із Харкова наша. Так, наші колеги, тому увага на екран. Калімера, Мелене Катерина. Имя проведра селеникийский нотита Стухаркову Ильюс. Доброе утро, меня зовут Катерина. Я председатель Харьковского городского общества греков Гелиос, что означает солнце. Потому что с солнца начинается наш день, который дарит нам улыбки и радость. Я этническая гречанка. Я родилась в Харькове, но мой дедушка был греком. Мне нравится греческая культура, танцы, песни, поэзия, традиции. И все это с большой радостью мы дарим всем жителям нашего большого и прекрасного города. С добрым утром! Калімера! Я сподіваюся, всі встигли записати, зрозуміти і, можливо, навіть уже вивчити ті слова, які нам показали наші колеги з Харкова. Я бачу, тут на мене наш Міша нападає. Наступає на тебе. Ні, наступає, мені здається, неправильно казати. Ні, він з нами дружить. Ми сьогодні вирішили я просто почати ранок з ним. Я просто все його територію забираю, все, хочу сісти більше і більше, і його мушу посунути особливо ще до мене, тебе, так, щоб його було видно. Так, у нас взагалі є з Мар'яною дуже цікава рубрика, яку ми нарешті змогли підготувати. Ти отак от зразу хочеш про неї так, розказати. Так, я хочу отак розказати передісторію. Ну, давай. Рубрика саме називається «Щебетушки», тому що ми з Мар'яною любимо так поговорити. Ну, Мар'яна то, зокрема, більше, звичайно. Мар'яна дуже любить поговорити. Дякую. І, до речі, назва «Щебетушки» також це було її авторство. Я погодилася, я не заперечувала, тому що я розуміла, що дійсно в цій рубриці ми багато-багато говоримо, але говоримо... Хотіла Юля говорушки. Так, я хотіла говорушки. Нам не підійшло. Так, Мар'яна забракувала цю назву. В цій рубриці ми дійсно багато розмовляємо з людьми про те, як починається їхній ранок, тому що що? Ми шукаємо той ідеальний секрет, як прокинутися щасливим. Може, хтось це розкаже, правда? Насправді, один із наших колег, коли почув назву «Щебетушки», пам'ятаєш? Рома. Ні, не пам'ятаю, що він сказав. Дуже сильно сміявся. Йому було просто смішно з назви. Надіємося, що всім буде цікаво, весело її переглядати, адже ми будемо спілкуватись у наших щебетушках не з будь-ким, наприклад, з нею точно я там не буду також. Ой. Її питати я не буду про цікавий ранок. Ти так знаєш, мені не цікаво. Так. Ми будемо питати дуже таких відомих наших прикарпатських людей. Сьогодні це... А казати чи ні? Може, ні, напевно, вже всі побачать в самій рубриці, хто в нас з нами щебетав. Так, тому що дійсно ця людина дуже-дуже позитивна, і вона несе цей позитив, як то кажуть, у маси. По житті, в принципі, дуже позитивна. Ми добре знаємо цю людину. Я, ну, так хочеться трішки, сказати. Я вже була б майже сказала. Так, але ні. Може, нарешті все-таки дамо глядачам можливість подивитись. Чи потримаємо ще інтригу? Ще тримати інтригу. Ця людина
взагалі в неї цікавий, і я б навіть сказала, ідеальний ранок. Ні, ну не зовсім ідеальний. І я думаю, глядачі зрозуміють, чому не до кінця ідеальний. Я не пам'ятаю, чи ти добре розумієш, про що слухаю я. І згадую, не дуже знаю, що ти говориш. Так, і ми, я пам'ятаю, коли робили це інтерв'ю, ми дуже багато наговорили, що потім мусили аж скорочувати, тому що людина наскільки багато розповідала про традиції свого ранку, що ми не могли от зупинитися, не розпитувати і не розпитувати. Все, я не можу більше тримати цю інтригу. Давай. Мішка каже, потримай ще ні, трошки. Ні, досить. Ну, Мішка тебе просить. Давайте все-таки вже дивитись нарешті ті щепетушки, які ми, звичайно, з радістю готували і для вас. І дізнаватись, хто ж був гостем, першим гостем наших щепетушок. Сьогодні до нас завітала світла та позитивна людина, а саме керівник гумористичного театру «Кум» Олександр Новосад. Вітаємо вас, доброго ранку, точніше. Доброго ранку. Отож, Олександре, діліться всіма своїми секретами ранкового пробудження. Перш за все, нам цікаво, ви коли прокидаєтесь? Зранку чи любите поспати подовше? Я взагалі люблю довго сидіти, тому що коли всі сплять, з 12 до 2, так якраз можна працювати. Я прекрасно розумію, що так не можна робити, але я так роблю, мені так приємно, що ніхто мені, так би мовити, не заважає. А встаю я, ну як коли? Наприклад, якщо треба до вас приїхати, то треба вставати швидше. А коли взагалі я не є така людина, що в обов'язковому порядку кожного дня встає в певний час. Я можу вставати коли завгодно. Але єдине, що хочу сказати, вранішнього чаю в мене немає, тому що я зранку, що би там не було, холодно, зима, сніги, літо, сонце, я мушу зранку піти скупатися в річці. Це ваш ритуал? Чи це зима, чи це літо, це не має значення? Я не кажу, що я є морж, але я просто-напросто кожен ранок в мене має бути фізичні вправи, тренування, як то кажуть, і піти скупатися, це для мене обов'язково. Якщо літо цього року, наприклад, скажімо, дуже швидко лівниця наша замерзла, тому я просто обливався водою. Тобто це можна назвати таким своєрідним обов'язковим ритуалом вашим, так? Так. А є, можливо, якийсь також ранковий ритуал, але гумористичний, наприклад? Щось таке, щоб вже до веселішого. А як же? Розказуйте. Я коли займаюся з гантелями, я роблю артикуляційну гімнастику. Німе, мамо, му. Перед зеркалом? Ніби. Це нам знайомо, правда? Я просто так займаюся. Ну і в мене випускаю свого собаку. І в мене спайк так займається і так за кута спайк так на мене раз. Ну, що ти говориш? Я так спайк не заважає, то займаюся. Оце таке вранішні вправи якраз заключаються в тому, що якраз після того, як я на нього подивлюся, як він починає хвостом виляти, думаю, а, значить все. Все добре. Задоволений. Да. А ще якщо кіт прибіжить, то взагалі. Тобто, ви знаєте, ви сказали так, ви і скупатись в річці, це для вас обов'язково, так. Значить, ви із гантельками навіть займаєтесь. Отже, розмова про руханку, тут може навіть не бути підозр, що ви про неї не забуваєте. Я вам скажу більше, я до сих пір займаюся з моїм ростом, я займаюся баскетболом і приймаю участь в команді ветеранів, які ми минулого року виграли Україну і минулого року їздили на чемпіонат Європи. Мені здається, ви дуже хороший приклад для наслідування. Не знаю. Тобто я мушу знайти цей час. Я маю знайти час на тренування. Я зобов'язаний знайти час для того, щоб навіть якщо я не буду встигати, бо я весь час кажу, мінімалізм заключається в тому, що декілька вправ зробити для того, щоб просто-напросто не накачати якісь там м'язи, а просто-напросто для того, щоб був тонус. А вода – це обов'язково. Ну, я підозрюю, що у вас і сніданок має бути якийсь дуже-дуже здоровий. Розказуйте, чим ви снідаєте? Я отак, як чаю немає, в мене сніданку немає. Я можу пообідати і поснідати зараз в 12 десь годині або в першій. А інколи буває таке, що я забуваю, треба кудись їхати, але тоді, в такому випадку, як кажуть мої найближчі друзі, то саме головне, аби була вода мінеральна. Не знаю, воду пити потрібно, це так. Точно. Але я 3 літри не випиваю. Там десь я колись читав 1,5 літра чи 3, я цього не випиваю. Вона має бути і все. Ну, ми також чули, що воду потрібно пити стільки, скільки хочеться. А розкажіть також нам, якщо вам сниться сон,
Ви потім розповідаєте його комусь? Чи все-таки тримаєте тільки для себе, так як моя таємниця? От мені приснилось, хай знаю тільки я. Відкрию таємницю. Я, коли мені щось присниться, я відкрив очі, включив нічні щоки, записав. А ви навіть записуєте? А для чого? Я поясню. Справа в тому, що пішло ще з інституту. У мене колега спав і вночі, як це називається, що людина стає лунатик, коли ти казав, і він ходив і щось говорив. Я йому розказував, я тобі не вірю. І я почав за ним записувати. Правда, перше спочатку, знаєте, як людина з просоння запише, не зрозуміло, що сам. Що ви записували, рухи його дії? Так, що він робив, куди він пішов і що він казав. Він на другий день показував. Він каже, ти за собою пиши. Хороша ідея, так? Хороша ідея. І почав, так би мовити, сни. Як ви думаєте, що потрібно робити людині, щоб робити людині, коли вона проснулась зранку, щоб весь день подальший був у неї веселим? Значить, для мене найголовніше, це, по-перше, я ще одну таємницю відкриваю, я з відкритим вікном. Ну, свіже повітря обов'язково, це для людини, я в цьому переконаний, це раз. А по-друге, саме головне, щоб людина просиналася з усмішкою. Якщо людина не просинається з усмішкою, це вже... Ну, а знаєте, як це? От зранку дзвонить будильник вже, і ти так хочеш ще поспати, і це в кожного воно є. Ну, яка то може бути посмішка, якщо тобі треба його виключити, і ти так хочеш поскорше його, щоб він призупинився? Що треба робити? Угу. Просто-напросто казати. Якщо ти зараз цього не зробиш, то не зробиш ніколи в житті. І тоді просто піднімаєшся і йдеш. Ну, в принципі, буває. Так би ще. Є такий, з приводу цього, можна анекдот, так? Да? Звичайно, навіть буде дуже добре. Мама сина каже, сину, Васильку, вставай. Чого, мамо? До школи. Ви не хочете. Васильку, вставай, до школи, треба йти. Мамо, я не хочу йти в школу. Я знаю, що ти не хочеш йти, але треба йти. Мамо, я посплю трошки. Я розумію, що ти хочеш поспати. Синочку, але ти мусиш йти в школу, бо ти директор школи. От таке десь приблизно і в мене таке є. Так чи інакше, все одно потрібно це робити. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що поділились всіма секретами і дали нам приклад того, гарне як потрібно вставати. Ранкове спілкування, яке також було сповнене позитиву, а було сповнено навіть вже й анекдотами, так? Адже ми вже й тут посміялись, надіємось разом із нашими глядачами. Мрія впроваджує інновації в агросферу, зокрема, планшет агронома дозволяє фахівцям компанії максимально точно контролювати агропроцеси у полі. Сучасна техніка – вчасно збирати врожай, а зерносховища – без втрат його зберегти. Мрія – зрощуємо успіх! Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Роботу незаконних автозаправок у місті обговорили вчора на засіданні 19-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Докладніше в сюжеті Лідії Середюк. Керівник муніципальної варти Богдан Кухарук розповів, що у місті зараз функціонує 25 нелегальних заправок. Більшість – поблизу житлових будинків. Кілька місяців тому створили робочу групу, яка повинна боротися із нелегальним бізнесом. До складу ввійшли правоохоронці та депутати. Проте незаконні заправки досі працюють. Ми би просили прийняти звернення до правоохоронних структур України, так, рівня міністерського, для того, щоб вплинули і допомогли вирішити цю проблему. Це звернення підтримали 37 депутатів. Боротьба із таким нелегальним бізнесом триває кілька років. Протокол складається або фіскальною службою, або органами МВС. Там є перелік у кодексі визначений і постанову виносить суд. Значить, суд може винести постанову про застосування штрафу там до 17 000 185 і з конфіскацією такого знаряддя праці і самих паливно-мастильних матеріалів.
Незаконні заправки на приватній території. Демонтувати їх можна за рішенням суду. Міський голова Руслан Мартінків каже, що будуть звертатися до Міністерства юстиції. Може, якусь комісію прийшлють київську. Ну, це просто смішно виглядає, коли у нас в Франківську в зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну і від собі. Людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензину. Ця заправка – одна із 25, про які говорив на сесії керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Тут зустріли водія, який заправляє свій автомобіль. Мені тут вигідно, близько. Чи знаєте, що ця заправка може бути встановлена законно? Ні, я не знаю, мене це не цікавить. Вас це так не хвилює? Ну як законно? Я не знаю, тут всі заправляються, не тільки я, купа машин. Після розмови з водієм на цій заправці до нас підійшли невідомі. Хто тобі заплатив? Не виключиться, будь ласка. Ні, ну, аби не впав на цей пункт. Я скажу магазин, то може й упасти. Лідія Середюк, Андрій Шостакевич, Ігор Струк, ЮА Карпати. Виставку дитячих малюнків з нагоди 356-ї річниці від Дня міста Івано-Франківська та виставку світлин ветеранів праці експонують сьогодні у міській поліклініці номер 1. Виставку відкриють у актовій залі. За словами організаторів, для дітей передбачені подарунки. Початок заходу о 12-й годині. Керівником закладу, також спільно з працівниками закладу, було прийнято рішення організувати таке невеличке свято як для наших відвідувачів, так і для працівників нашого закладу у вигляді виставки малюнків дітей працівників закладу під таким гаслом «Місто Івано-Франківськ – місто майбутнє». Тобто запрошуємо всіх відвідувачів, так само наших працівників, всіх бажаючих, хто буде тут, щоб скоротати свій час, поглянути, які так само є талановиті діти і в медиків. Куди ведуть мрії? У Франківській фортечній галереї «Бастіон» відкрили виставки художниці з міста Кременчука, що на Полтавщині Оксани Бойко. Куди завели мрії саму художницю, бачив Олександр Букатюк. Оксана Бойко виставила на показ 24 живописні картини, на яких представлені візуалізовані мрії, міфи та фентезі. Одна з них під назвою «Рух до мети щастя». Художниця розповіла, що хотіла донести цією роботою. Людина, поки вона діє, поки вона реалізує свої мрії, ідеї, бажання, плани, вона відчуває себе щасливою. Рух дає людині справжнє відчуття життя. Якщо рухатися в одному напрямку і рухатися із своєю парою, то вітрила завжди будуть наповнені повітрям і завжди можна досягнути того бажаного берега. Колега художниці Мирослав Качмарик каже, що бачить в її картинах певне мистецьке зрушення. Бачу нові роботи, новий здвиг в мистецтві, бачу якісь нові колорити, нові композиції, цікаві, свої рідні. Ну, вони, як на перший погляд, я скільки тільки що оглянув, то такі вони живуть світлом, колоритом, такою оптимізмом, настроєві такі композиції, роботи. Відвідувачка виставки художниця Ірина Кравець малює в реалістичному стилі. Тому спочатку картини Оксани Бойко були їй незрозумілими. Я взагалі художник-реаліст, і тому для мене от з першого погляду ці картини були незрозумілі. Але коли я вже от на них подивилася, я це проаналізувала, переварила, ну, так сказати, я зрозуміла, настільки глибоко ці картини проникли мені от в душу. Тому що настільки це якась така тонка філософія. Картини художниці Оксани Бойко будуть експонувати до 16 травня у фортечній галереї «Бастіон». Олександр Букатюк, Ігор Струк, ЮА «Карпати». У мене наразі все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині. Залишайтеся з нами. Дякуємо, Андрію, за новини. Бачимо, ти якраз збираєшся покидати нашу студію на, скільки, на півгодинки? Так, рівно до 8-ї години, адже о 8-й знову новий випуск новин від Андрія Паньківа. До речі, хочеться анонсувати також, що через буквально декілька хвилин, одразу після наступної нашої рубрики, до нас завітає гість. Наша перша сьогоднішня гостя, так.
Так, вже про це детальніше будемо говорити. Про це та ти так сказала на самому початку, що це ж буде психолог. Так, зараз взагалі хочемо запропонувати вам переглянути інтерв'ю, яке ми зробили раніше, тому що, на жаль, цієї людини у Франківську немає, вона в Франківську взагалі не жива, і ми не могли не поспілкуватися з цією людиною в той момент, коли вона нарешті до нас була приїхала. Так, адже спілкувалися ми про дуже чудову, можна сказати, справу? І справу. Ну, справу. Ну, от такий цікавий клуб. Код Клаб називається. Це навіть не для програмістів, це якби програмісти, які дітей вчать. Я ж правильно це розумію? Так. Це взагалі такий собі волонтерська є мережа цих гуртків. Гуртків для дітей, перш за все, для дітей, яких вчать програмуванню. Це дуже складно, як на мене, і дітей там вибирають в дуже ранньому віці. Буквально від 8 років діти вчаться моделювати, вчаться працювати правильно з програмами, а не просто малювати на комп'ютері або в воді. Ну, в принципі, нема чому дивуватись. Ми в 21 столітті. У нас технології розвинулись до того, що навіть би ніхто не міг подумати ще 10 років тому. Так, звичайно. Тому це правильно, що діти повинні швидше все освоювати. Насправді, зараз, маючи можливість спостерігати племінника, якому 3 роки, ну, вже зовсім скоро буде 4, я бачу, наскільки швидше він схоплює ту інформацію, маю на увазі, щодо комп'ютера, щодо телефона, ніж я її розуміла в своїх там 15 років чи 17 років. От мені було складно зрозуміти, мені треба було по четвертому разу пояснювати. Дітям навіть пояснювати тепер нічого не треба. Я вже цікавилась, а що буде вже з внуками? Я з 3 місяців вже будуть там телефон біля себе мати. Ну, мені здається, зараз так діти і тримають, просто вони не розуміють конкретно, що це таке, ну, але вони розуміють, хочеться, що це хочеться. Та іграшка, яка має багато функцій. Ну, я думаю, що не варто вже так багато вже говорити про це все, варто краще показати наше інтерв'ю, сюжет, який ми підготували, щодо, нагадаю ще раз, клубу. Клубу Код Клаб. І спілкувалися ми з Максимом Макаровим, який приїхав до нас зі Львова, розказувати про саму мережу. Отож, сьогодні в нас має відбутися зараз дуже цікава розмова. Я хочу представити нашого співрозмовника Максима Макарова. Він всеукраїнський координатор мережі волонтерських гуртків по програмуванню Code Club. Тож, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю. Взагалі, ми знаємо, що Code Club – це всесвітня мережа волонтерських гуртків. І нам дуже цікаво, коли вона, власне, примандрувала до України, коли Україна долучилася до такої цікавої, взагалі, роботи. Так, це глобальний проєкт, і він народився у Великій Британії у 2012 році. І ми пишаємося тим, що у 2013 році саме Україна стала першою країною у світі, яка перейняла цю ініціативу і запровадила і відкрила перший безкоштовний гурток програмування саме в Києві. Саме Україна першою також країною у світі переклала матеріали на українську і російські мови, і ці матеріали зараз успішно використовують всі наші викладачі. Ми є офіційними представниками цієї мережі в Україні, у нас є підписана угода з Code Club World. І зараз таких партнерів є 10, включаючи Хорватію, Канаду, Австралію, Нову Зеландію. А взагалі цей проєкт існує і працює зараз в 45 країнах світу, де дітки безкоштовно займаються за різними мовами програмування. От нам якраз цікаво, як саме відбуваються ці, правильно сказати, заняття з програмування? Алгоритм дуже простий. Це соціальний волонтерський проєкт. Тобто дітки не сплачують нічого за навчання. І так само наші волонтери, наші викладачі, вони не отримують заробітну плату за те, що викладають у дітей під час занять. Це найголовніша філософія проєкту, вона працює в усьому світі, і найголовніше правило. Заняття відбуваються, ми працюємо так само, як і школи, тобто з вересня по кінець травня, за різними модулями. Взагалі найчастіше використовуючі програми – це Scratch, мови програмування Scratch, HTML, CSS, написання веб-сайтів і програма, модуль програмування Python. Заняття можуть відбуватися будь-де. Це будь-який простір для дітей, школа або бібліотека, або навчальний центр, або такий простір, де ми з вами знаходимось. Це повинна бути зручна локація для дітей, обладнана чи не обладнана комп'ютерною технікою, з мережею, з підключенням до Wi-Fi, з інтерактивною дошкою або
чартом для викладача. 12-15 учнів приходять на навчання, вік 8-13 років. Коли ми знаходимо таку локацію, з локацією взагалі та проблем в принципі немає, то ми пропонуємо нашим викладачам, волонтерам приєднатися до цієї локації. Якщо це школа, то це працює, зрозуміло, в комп'ютерному класі цієї школи. Якщо це бібліотека, то ми узгоджуємо з волонтером час і день проведення занять. І в цей час, один раз на тиждень, дітки приходять, збираються в цій локації, куди приходить волонтер, і навчають дітей протягом навчального року. Дуже цікаво, скільки міст вже встигли долучитись до цього проєкту, у скількох містах і саме яких відбуваються вони? 24 області у нас в Україні. У нас в кожній області є гуртки програмування CodeClub.ua, окрім Автономної Республіки Крим. І так як ми сьогодні знаходимося в Івано-Франківську, і я хочу сказати гарні слова на адресу нашого координатора Сергія Ніконорова, який працює з нами більше року. Саме Івано-Франківська область представлена найбільше в нашій мережі. Наразі зареєстровано близько 60 локацій, і це перше місце по всій Україні. Київська область посідає друге місце, для прикладу, да? Івано-Франківська перше, і потім у нас іде Дніпропетровська область і так далі, за кількістю гуртків програмування. Ми дуже дякуємо Департаменту освіти, який підтримав нас саме в Івано-Франківській області. І хочу сказати про те, що саме викладачі Івано-Франківська і області працювали над створенням програм, да, які вже офіційно затверджені на місцевому рівні Департаментом освіти. І зараз вони саме наразі працюють за створенням програм для всієї України, щоб вони отримали гриф міністерства і їх могли використовувати всі викладачі по всій Україні, всяких проблем. Ви знаєте, десь на сайті я знайшла інформацію, що говориться, що самі діти розказували, що 92% заняття проходить в такій формі розваг. Так, це дійсно їм подобається, да, вони це правда. Саме через це долучаються. Звичайно, то просто не всі сприймають курс або мову програмування як фан, да, як ви кажете. Це насправді так, бо ми ж гурток програмування, да? Ми нікого не змушуємо приходити к нам на заняття. Всі приходять мотивовані, бо вони знають, що воно їм цікаво, перш за все. Да? І уроки проходять в неформальній обстановці. І це не ще один урок в школі, да? не ще одне заняття. Півтори годинки, де діти отримують задоволення від того, що вони приходять туди. Вони можуть створити свій власний проєкт за цей час. Вони можуть написати якийсь алгоритм ігри, вони можуть написати якийсь мультик, вони можуть попрацювати зі своїм ментором над створенням сайту. Тобто це всі речі, які дуже важливі зараз в сучасному світі, щоб володіла і кожна дитина. Це ми не ставимо там за мету, щоб кожна дитина, яка приходить займатися наші гуртки, обов'язково потім якось зв'язала свою професію з програмуванням або обов'язково стала програмістом. Ні, такої мети немає. Мета лише в тому, щоб в сучасному світі дитина мала орієнтуватися, ким би вона не стала там в майбутньому, доктором, менеджером, маркетологом, спортсменом, програмування знадобиться в будь-якій професії. Бо наразі, ми всі це знаємо, зараз сучасний світ розвивається дуже швидко. І я був на одній з конференцій, де виступали програмісти видатних компаній, і була сказана така річ, що 60% професій, які будуть працювати наші діти і онуки наразі, вони ще не придумані. Тобто їх взагалі ще не існує, вони навіть не знають, де вони будуть працювати. І тому філософія нашого клубу, щоб діти йшли у ногу з часом, кроку з часом, да? Українському вірно буде сказано. Знаємо, що вікова категорія – це 9-11? 8-13. 8-13, так. Да, можна займатися чому ще раніше. Чому саме таку вікову категорію? Ну, насправді, тут можна сказати, що ми її обрали. Да, просто ті програми, які розроблені нам і надані партнерам нашим офіційним MIT і CodeClub Global, вони розраховані саме на цю вікову аудиторію. Да? Тобто програми придумані в Масачусетському технологічному інституті, і вони саме для цього віку, тобто 8, 9, 10 – це середня школа і початок старшої школи. Ми хотіли би збільшити цю аудиторію, і наразі в деяких локаціях ми вже працюємо з більш старшими дітками 14-15 років, даємо їм і JavaScript, даємо їм і Dragon Bones, і пробуємо давати робототехніку в рамках нашого проєкту.
Деякі локації вже почали займатися із більш маленькими дітками, там 5-6-7 років. Для цього є Scratch Junior. Він у вільному доступі є, у вільному доступі в інтернеті. Тобто можна закачати собі додаток, програми і працювати з більш маленькими людьми. Але більш все ж таки 85-90% локацій – це 8-13 років. Дуже дякуємо вам. Будь ласка. Перш за все, я нагадую, що з нами спілкувався всеукраїнський координатор мережі волонтерських гуртків з програмування Code Club. Дякуємо. Спасибі. Як вже встигли декілька разів анонсувати, сьогодні в нас в ефірі буде психолог і вже нарешті поряд з нами сидить Ольга Зуєнко. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про те, як взагалі прокидатися. Перш за все, вітаємо вас. І я вас вітаю, добрий ранок. Я сподіваюся, він дійсно дуже добрий. Я також хочу нагадати, що в нас є номер, за яким ви можете телефонувати, задавати питання нам, нашому гості, нашій гості. 067-550-2050. Телефонуйте, ми будемо, звичайно, дуже раді. Можете не питати, вибачаю, що перебиваю. Можете не питати, можете розказати, як починається ваш ранок. Нам так також цікаво почути. Ну, або просто коментувати, і зразу як починається. Питання до вас, пані Ольго. Чи не важко було прийти до нас сьогодні зранку? Досить так рано ми вас викликали. Ну, якщо так говорити, то трошечки важко, тому що зранку треба вставати і дійсно треба було прокидатися і якось себе бадьорити і налаштовувати. Так, що як, до речі, от ви налаштовуєтесь зранку на гарний, продуктивний і, можна сказати, щасливий день? Ну, я так хочу сказати, що дійсно кожен день по-різному, але якщо тренуватися, то можна це робити. Це правда. І є безліч способів, основне вибрати, які тобі подобаються, то, що підходить особисто тобі. І ви хочете дізнатися мій спосіб? Ну, так, розказуйте перш за все свій. А потім поговоримо про от загально вже відомі такі, можливо, які ви розкажете варіанти. Ну, добре. В першу чергу, і дійсно він дієвий, коли ти ще спиш, але вже починаєш розуміти, що ти прокидаєшся, так? І вже починаю так про щось думати, я відразу згадую, є таке розуміння в психології, психотерапії афірмації. Або по-іншому вони зараз називаються позитивне ствердження. І це можна кожному собі придумати або ж якось сформулювати зарані і це використовувати. Ну, наприклад, мені навіть в тяжкі часи такі, то допомагає афірмація просто два слова «все добре» і говорити 40 разів. Обов'язково 40 разів? Ну, так, да. Ну, так, воно діє непогано, тому що переключає з поганих думок на інші зовсім думки. Поки порахуєш, це як теж переключення. Потім я починаю ще не вставаючи, починаю зразу згадувати, що я повинна робити за цілий день. І якщо я вибираю самі дві основні справи, на які я акцент роблю, так, і я їх потім роблю, то тоді дійсно тривожність на цілий день пропадає. Основні. Хоча може бути безліч в списку, безліч якихось справ. Але треба виділити найосновніші. Так, да, найосновніші, які негайні. І тоді дійсно день зовсім по-іншому йде. Ну, потім, коли я вже встаю, і, до речі, всім рекомендую, є така техніка з тілесної терапії. Коли ви, наприклад, в ванні знаходитеся і дивитеся на себе в дзеркало, або не тільки можна, і з кимось це робити, така смішна дуже техніка з одного боку, це кривляння. Покривляти самому собі? Покривлятися самому собі. Але є ще так, називається, посмішка буде або посмішка буде. Отак от, ну, хто не вміє посміхатися, а потім трошки так спохмурніти. Або якщо кривлятися, то бажано всім лицем кривлятися. Як тільки можна. Так? Хоча б півхвилини, так. Тому що це дійсно науковцями доказано, що багато задіяно мишць. І тому, коли ми так робимо, ну, такі різні такі
вправи, то дійсно потім сам настрій трошечки покращується. І взагалі ж сміх, ну сміх зранку не так посмієшся, але взагалі сміх дійсно налаштовує зовсім, ну на позитив, так можна сказати. Ви знаєте, я колись чула, я не знаю, може ви зараз спростуєте і скажете, що це неправда, що був якийсь певний експеримент, коли людей, ну їм не було смішно, їх не смішили, але їх заставляли просто робити імітацію посмішки. І вони розтягували, спочатку так навмисно, тягнули, а потім починали просто сміятися з цього. Що оця імітація якось заставляє наш мозок вірити в те, що ми дійсно сміємося. І це правда. От ця техніка посмішка буде, вона так і працює. Так що, да. І якраз не тільки і розм'яти м'язи, і говорити тоді легше. Потім, ну, от так от починається день, а потім приємності. Або випити чашечку кави, і якщо сонце десь, ну, хто живе, де, особливо, якщо є сонце, на балконі посидіти, зарядитися цією сонячною енергією. Головне, напевно, встати раніше, щоб мати на це все час. Тому що, як ми спимо, деколи відкладаємо будильник 50 разів, збираємося ту виспати останню хвилину, яка в нас є, то на все інше часу вже не вистачає, ти спішиш, одягаєшся, їж, як попало, і біжиш на роботу. Це неправильно так робити. З моєї сторони так, а з іншої сторони – ні. Тому що не всім до вподоби зранку прокидатись, нехай навіть мати багато потім часу. Їх навпаки це більше дратує, вони кривляються, вони недовольні, і їх найбільше якраз засмучує те, що вони встали рано. Що робити, щоб просинання, саме прокидання зранку не приносило такого негативу? Чи є щось якісь такі також вправи? Ну, то, що я сказала, особливо, коли ви тільки починаєте прокидатися, головне згадати про це. Що в мене пішли негативні, ну, якісь думки, мені вже не добре, і починати навіть не вставаючи з постелі своєї, починати вже, розумієте, або говорити якісь ствердження інші, але це тренування. І це недовго займає. Я вам так хочу сказати. Сама я по собі теж, ну, людина, не дуже люблю так часу багато на це витрачати. І тому з мого досвіду, ну, це, ну, буквально то, що подумати, то, що я сказала, це 2 хвилини. І потім навіть перед дзеркалом починати з півхвилини взагалі. Це не треба. 5, 10, 20. Навпаки, це сам. Ну, я рахую, це швидкий спосіб. Є різні способи, дійсно. Хтось любить ходити на річку зранку або бігати, теж це заряджає. Ну, якщо є час, ну, дійсно, коли треба багато часу. Наприклад, можна позвонити, якщо поганий настрій, то зранку позвонити якомусь другу або подрузі, з ким поділитися. І це теж дуже важливо. Уявляю, як я до неї дзвоню, вона каже, ти що? Ну, Якщо є, так. Да. Дуже добре, якщо у вас є якісь вдома тварини, або котик, або собачка, так. Вони теж додають позитиву і такої життєвої енергії. І у кожного, ну, багато є способів. Головне – пробувати. Я так думаю, що головне – треба пробувати і вибрати те, що особисто вам підходить. Тому що одним підходить одне, а іншим – інше. І тут важна дія. Згадувати. Раз не згадали, на слідуючий раз згадали, як я завжди говорю. Тому що ми багато знаємо, але мало що робимо. А як щодо вечора, коли ми лягаємо спати, напевно, також потрібно якось себе налаштовувати, або щось так само приємне робити, чи якісь такі цікаві речі, коли ми йдемо спати, щоб зранку воно впливало на нас, на наше прокидання? Наприклад, з яким налаштуванням, з якими думками ми лягаємо спати, це також дуже важливо. Це теж дуже важливо, тому що потім воно може відображатися в наших сновидіннях, або взагалі люди не можуть потім від тривожності заснути, втрачають свій сон. Ну, наприклад, з моєї сторони, то я би рекомендувала, і теж це провірений і дієвий спосіб, це не дивитися новини на ніч, не дивитися якісь бойовики або фільми інші, а подивитися якусь кращу комедію, ну, таку розслабляючу. Або, ну, так, щоб не було таких емоцій, як страждань, ну, переживань, а навпаки, може, якусь смішну передачу. Я, наприклад, так і роблю. Ну, таку просту, яка не налаштовує щось думати. І також, я от теж хотіла сказати, людина має 3 стани. Це бадьорість, ну, коли ми, да, зараз знаходимося, це сон
І є третій стан – це гіпноз. Це якраз він, ну, цей стан між сном і явлю. От якраз коли ми прокидаємося і ще не встали, такий, да, стан, і коли ми засинаємо якраз, тільки засинаємо. І от чому я наголосила згадувати про це, така техніка дуже легка, і іменно два слова «все добре» говорити. І на ніч також саме, вона теж дуже добре діє. Ну, це саме проста, а людина може собі вибрати любі ствердження, ну, але без частки не зробити самою, або звернутися до психолога і попрацювати, тому що дійсно слова дуже діють. Але ранок – це тільки початок. Попереду цілий день, і він такий довгий, а коли ти встаєш отак, як ми, дуже-дуже рано, то це я не знаю. І дуже також цікаво, як підтримувати оцей настрій, оце, що все добре, все прекрасно, і ти щасливий, і так далі весь день. От якісь, напевно, дії також потрібно приймати, щоб не засмучувалися. Тому що якщо є робота, якщо є якісь справи, є люди, які нас засмучують, є дії, які нам не до вподоби. І якщо ми будемо брати, а ми трошки автоматично беремо їх близько до серця, не завжди ми там фільтруємо, чи варто, чи не варто. Ти береш, як себе так абстрагувати, якось налаштовувати і відштовхувати весь негатив протягом дня? Ну, ви розумієте, ми не можемо прямо так відштовхувати весь негатив. Ну, пробувати. Так, да, принаймні, дійсно, намагатися, старатися. А знаєте, от зранку якраз, бачите, я згадую, згадати, наприклад, що може бути за цей день у вас, пускай маленьке, але якось приємна подія. Або, може, ви в цей день хочете зустрітися з якоюсь людиною, яка вам приємна. Да? Може, вам в цей день, навіть тих 5 хвилин, на щось подивитися. Ну, щось таке приємну якусь подію. І от це може тримати. Навіть ті от негаразди, які, да, у нас постійно, вони дійсно є. І дійсно ми переживаємо, ми не можемо постійно бути в дуже доброму настрої. Але, принаймні, ви знаєте, навіть якщо ви прийдете на роботу, і там і вас ця робота не дуже влаштовує, або вам дуже тяжко, да? Але ви знаєте, що ви це відбудете і потім зустрінетеся, да, або з людиною, або щось зробите для себе, але щось побачите, і тоді це дуже сильно підтримує. Мені здається, чи нам повідомляють про те, що у нас є телефонний дзвінок в студію. Ну, слухаємо тоді. Так. Алло. Ви добрий ви... день. Алло. Я хочу спитатися у вашої гості, чи вона є професійним психологом? Так, я сертифікована. І чи можна до неї записатись на прийом? Чи вона має приватну практику? Так, я... І, ну, така от ситуація, бо дуже приємна, гарна жінка. Дякую. І хотілося б якось більше поспілкуватися, можливо, на ваших сеансах психологічних. Дякую. Дійсно, я психолог, сертифікований психотерапевт в методі позитивної психотерапії. Також я працюю в лікувально-діагностичному центрі Сімед Груп практичним психологом. Є дійсно в мене психотерапевтична практика, є кабінет свій. Ви можете записатися, телефон, напевно, потім залишуть після. Обов'язково. Да. Дякую, дуже дякую. Дякуємо, дякуємо за дзвінок. Це було і приємно, це перший наш дзвінок в ефірі. Так, ну добре, що люди цікавляться. Ви знаєте, я ще на кінець, у нас буквально одна хвилинка. Я завжди хотіла поспілкуватися з психологом в плані того, чому от за кордоном, особливо в фільмах американських, ми це дуже поширено бачимо, люди постійно спілкуються з психологом, дуже часто відвідують психолога. Чому в нас це от так не поширено? От, наприклад, для нас це от піти до психолога, це вже щось таке дуже серйозне. Ти вже з тобою щось кажучи? Не так, так далі. Чому це така різниця є? Я думаю, що у нас немає ще такої культури. Не так це поширено, тому що і ми ще трошки менталітетом відрізняємося. Тому що дійсно нам краще піти до подружки або до священника, ну так, да, в основному, і сісти, поплакатися, і це з одного боку теж непогано. Але коли дійсно вже зовсім людині погано, от, наприклад, якщо ми зараз говоримо про ранок, да, ми
як встати, щоб себе налаштувати. Це людина може, більш така, ну, можна так сказати, здорова. Да? А людина, яка вже тиждень-два, вона не може все одно себе підняти з постілі, не хоче їсти, відмовляється від спілкування від людей, то тут вже треба рекомендація звернутися або до психотерапевта, або до психіатра, тому що це вже можуть бути, ну, такі симптоми депресії. Ну, як то так, да, якось так. І тому зараз дуже я радію, тому що багато вже психологів виступає, є передачі, і дійсно люди звертаються, і дійсно вони приходять, і вже потихеньку культура ця починає народжуватися у нас. Дякуємо вам, пані Ольго, за те, що сьогодні прийшли до нас на ефір, розказали, поділилися секретами, як зробити і налаштуватись на наш день ще зранку, щоб він був у нас хорошим і щасливим. Ми бачимо, що наш колега Андрій уже готовий до новин, тому будемо зараз передавати йому слово. Буквально, напевно, через якихось декілька секунд якраз він і нас його, як то, переймає естафету. Так, звичайно, Андрію, дякую. Чекаємо новин. Дякуємо дякую вам. Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Роботу незаконних автозаправок у місті обговорили вчора на засіданні 19-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Докладніше в сюжеті Лідії Середюк. Керівник муніципальної варти Богдан Кухарук розповів, що у місті зараз функціонує 25 нелегальних заправок. Більшість – поблизу житлових будинків. Кілька місяців тому створили робочу групу, яка повинна боротися із нелегальним бізнесом. До складу ввійшли правоохоронці та депутати. Проте незаконні заправки досі працюють. Ми би просили прийняти звернення до правоохоронних структур України, так, рівня міністерського, для того, щоб вплинули і допомогли вирішити цю проблему. Це звернення підтримали 37 депутатів. Боротьба із таким нелегальним бізнесом триває кілька років. Протокол складається або фіскальною службою, або органами МВС. Там є перелік у кодексі визначений і постанову виносить суд. Значить, суд може винести постанову про застосування штрафу там до 17 000 85 і з конфіскацією такого знаряддя праці і самих паливно-мастильних матеріалів. Незаконні заправки на приватній території. Демонтувати їх можна за рішенням суду. Міський голова Руслан Мартінків каже, що будуть звертатися до Міністерства юстиції. Може, якусь комісію прийшлють київську. Ну, це просто смішно виглядає, коли у нас в Франківську в зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну, уявіть собі, людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензином. Ця заправка – одна із 25, про які говорив на сесії керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Тут зустріли водія, який заправляє свій автомобіль. Мені тут вигідно, близько. Чи знаєте, що ця заправка може бути встановлена незаконно? Ні, я не знаю, мене це не цікавить. Вас це поки не хвилює? Ну як законно? Я не знаю, тут всі заправляють, це не тільки я, купа машин. Після розмови з водієм на цій заправці до нас підійшли невідомі. Хто тобі заплатив? Де ключиця, будь ласка? Ні, ну, аби не впав на цей момент. Я скажу магазин, хто може й упасти. Лідія Середюк, Андрій Шостакевич, Ігор Струк, UA Карпати.
Комунальники Івано-Франківська з початку цього року виявили відсутність 31 каналізаційного і водопровідного люків та 9 решіток для водовідведення. Про це вчора під час оперативної наради міського голови повідомив генеральний директор комунального підприємства Івано-Франківськ «Водоекотехпром» Роман Кіманчук. За його словами, із виявленими порушеннями працівники підприємства звертаються до правоохоронних органів. У нас 50 тисяч люків на балансі. Коли ми їх виявляємо, проходить чи день, чи два, ми звертаємося до них, всі листи є, що кожного місяця і по мірі викрадення чи пропадання люків ми звертаємося, але поки що така ситуація невтішна. Було виявлено відсутність 31 люка водопровідних та каналізаційних. Ну і виставку дитячих малюнків з нагоди 356-ї річниці від Дня міста Івано-Франківська та виставку світлин ветеранів в праці експонують сьогодні в міській поліклініці номер 1. Виставку відкриють в актовій залі. За словами організаторів, для дітей передбачені подарунки. Початок заходу о 12-й годині. Керівником закладу, також спільно з працівниками закладу, було прийнято рішення організувати таке невеличке свято як для наших відвідувачів, так і для працівників нашого закладу у вигляді виставки малюнків дітей працівників закладу під таким гаслом «Місто Івано-Франківськ – місто майбутнє». Тобто запрошуємо всіх відвідувачів, так само наших працівників, всіх бажаючих, хто буде тут, щоб скоротати свій час, поглянути, які так само є талановиті діти і медиків. Ну що ж, одразу по закінченні випуску новин дивіться програму «Карпатський ранок». І я передаю естафету моїм колегам, ведучим програми Юлії Март та Мар'яні Джерч. А у мене наразі все. В студії працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами. Дякуємо, Андрію, що підготував для нас цікавий і свіжий випуск новин. Ми будемо чекати тебе о 8:30. Па-па поки що. Так, ну а ми далі продовжуємо. Юлія Март, Мар'яна Джерч. Нагадую всім, хто встиг забути за новини. Андрій нагадував. Зараз ми будемо говорити про... Про правильне харчування, про як то кажуть, здоровий спосіб життя, так? Ну таке поширене слово сполучення. Ні, саркастично, тому що взагалі такого поняття, як правильне харчування, от так ми привикли, ти правильно харчуєшся? Ні, деколи буває, що там їм смажену картоплю. Ні, такого поняття, як правильне харчування, немає взагалі. Неслі немає. Як немає. Всі говорять про правильне харчування, здоровий спосіб життя, а ти зараз тут в ефірі говориш, що немає правильного харчування? Немає. Правильне харчування, ну яке це правильне харчування? От складають дієту, так, і там кажуть, що сніданок має бути такий-то, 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 такий-то. Але всі ми забуваємо, що ми надзвичайно різні люди. І якщо для когось оце правильне харчування буде дійсно корисним, то для іншої людини ці всі продукти, які перераховані в правильному харчуванні, вони можуть бути не підходити їй. Продовжую цю тему. Є багато люди, всі ми різні, ми маємо певні якісь захворювання, куди діватися, без захворювань немає людей. І є реально люди, які не можуть жити, взагалі не можуть жити без от смажених всяких продуктів. Тобто це смажена картопля, картопля фрі, гамбургери. На жаль, так дійсно є. Я так вже хочу. Давай, тому що я вже затягнула свій монолог. Я хочу сказати, що ж ніхто не складає, як ти сказала, оце раціон для всіх людей один. Якщо але правильне харчування це включає. Для кожного індивідуально. Так, але правильне харчування включає фрукти кожного дня, овочі кожного дня, вода. Яйця, вода це куди ми без неї, взагалі кава зготує. Так, тобто, отаке поняття, наприклад, я десь читала, що мені взагалі не бажано їсти молочні продукти. Ти десь прочитала, тобі не бажано? Так, ти лікаря спитала? Насправді, для кожної людини, для кожної групи крові є перерахований список продуктів, які варто їсти, а які не варто у великій перше кількості. Перше чую, чесно скажу. Так, і, наприклад, для моєї групи крові не бажано у великій кількості їсти молочні продукти. Кисломолочні, такі як сир, йогурт. А тепер кажи, яка в тебе група крові? Чи ти не хочеш, друга негативна. Ну, це так, між іншим. Так, тобто, от такі
треба поняття враховувати, а не просто дивлячись десь в інтернеті, знаходячи якісь дієти, вважати, що ти правильно харчуєш, і це ідеально для твого організму. Я бачу, що наша Юлія Март готова вже цілу лекцію провести по тому, як вона бачить здоровий спосіб життя, здорове харчування на цій планеті. Але ні, сьогодні ми хочемо все-таки дійти до рубрики, яка в нас нарешті повинна вийти, так? Жити здорово. От саме зараз від Віри Іваночко, наша колега, підготувала не те, як готувати, не про те, як правильно їсти, про що те, саме дізнаєтеся якраз в ефірі. Виростити. Усім доброго ранку! Сезон садово-городніх робіт невпинно наближається, і сьогодні ми в клубі органічного землеробства та здорового способу життя «Земледар» із його керівником пані Оксаною Соколан знову розкажемо черговий етап у вирощуванні власних, органічних, дуже смачних домашніх овочів. Минулого разу ми пророщували насіння, перевіряли його схожість, а сьогодні воно вже, як ми бачимо, проросло, і що ми будемо робити з ним далі? Так, пройшло не так багато часу, і насінники вже проклюнулись. І тоді виникає питання, а що ж робити далі? І якщо ми подивимося, то насінники проклюнулись по-різному. Тобто є такі, що вже дали хорошу кореневу систему, а є такі, що тільки-тільки появилися перші проростки. І вони в такому стані, що їх дуже зручно пересаджувати. Тобто головне тут не лякатися, що більший корінь, чи, наприклад, насінина на етапі того, що тільки-тільки проклюнулось. Все залежить від того, в якому стані ця насінина, і ви вибираєте, як саме далі треба з нею поступити. Тобто, що в нас для цього є? У нас, наприклад, є, ми з вами розглядали, торф'яні таблетки. Це дуже зручно. Зараз ми беремо торф'яну таблеточку. Попередньо замочену водичкою. Так, попередньо замочену водичкою, бажано навіть зробити з відповідний розчин. І потім ми акуратно беремо малесеньку насінину, ми візьмемо баклажан бібо. Це у нас білий баклажан, така ювелірна робота. Ми бачимо, що тут вже є малесенький корінчик. І поки цей корінчик не виріс до більших розмірів, ми його просто кладемо в оцю торф'яну таблеточку. Акуратно розкладаємо. І от таким чином загортаємо для того, щоб ця рослинка укорінилася. Що робити в тому випадку, коли, наприклад, є більш шустре насіння і воно проростає набагато швидше? От ми, наприклад, подивимося на цю насінину, і в неї корінь, ви вже бачите, набагато довший. Навіть же листочки з'явили. Листочки, так, навіть перші от ці петлички, це вже означає, що це листочки. Тобто, коли насінина проклюнеться, в неї спочатку появляється корінчик, а потім уже появляється стебло і листочки. Значить, що ми робимо в такому випадку? В такому випадку ми можемо брати спеціальні, у нас даного є, в розпорядженні спеціальні форми для вирощування розсади. Ми готуємо ґрунтосуміш. Насправді, так само це можна зробити або в домашніх умовах, або вже купити спеціальну ґрунтосуміш для розсади. Ми беремо, наприклад, і розкладаємо вже підготовлену ґрунтосуміш у наші форми для розсади. Обов'язково я додаю у ґрунтосуміш ще оці корисні мікроорганізми у вигляді букаш. Таким чином я створюю середовище для того, щоб тут жила корисна мікрофлора і не було різних патогенів. Після цього ми беремо нашу насінину і робимо таку дію. Ми так само робимо для неї отвір. Розкладаємо її, корінчик тут уже можна загорнути, скласти. Гушка на вулиці. Гушка вже на вулиці до світла. Тепер нам потрібно ще полити нашу рослину.
Так, для цього що ми використовуємо? Я раджу так само, щоб ще раз додатково зробити попередження різних грибкових захворювань, я раджу додати так само протигрибковий препарат. Наприклад, я дуже часто користуюся саме цим препаратом, тому що це є абсолютно безпечний препарат. Він підвищує імунітет самих рослин, бореться з грибковими, вірусними і бактеріальними хворобами. А це дуже важливо. І на півлітру води я беру 15 мл цього препарату. От у нас вийшовся такий розчин. І тепер ми поливаємо нашу рослину. Все дуже просто. Грунтосуміш бажано добре зволожити для того, щоб уже ця рослинка спокійно нарощувала, прижилася і спокійно нарощувала кореневу систему. Саме головне, щоб ви її не залили надмірною кількістю води. Якщо, наприклад, ми дивимося і в нас є, от ми бачимо зараз насіння перцю, і що відбувається? Ви бачите, що вже появився корінчик. В такому випадку... Тісно вже йому в цій таблетці. Так, це означає, що він вже, йому вже недостатньо цього місця, і його так само вже треба перемістити у форму, де є більше ґрунтосуміші. В даному випадку ми можемо спокійно це зробити, пересадивши от таку форму для розсади. Трапляються ще такі моменти, дуже неприємні. Наприклад, для експерименту висіяли ще насіння астра. Але, оскільки перед цим я не обробила ґрунт, і у нас що появилося? Появилася пліснява. У даному випадку досить швидкою і дієвою допомогою є так само внесення препарату, яким я тільки що користувалася. Тобто ви берете 15 мл на півлітри води Мікосану N і просто акуратненько розливаєте цей препарат біля кореневої системи рослин. Вам треба промочити просто весь всю цю ґрунтосуміш. В результаті ті рослини, які ще залишилися в живих, вони воспрянуть духом, і виходить, що вони вже можуть відновити своє здоров'я, якщо це, звичайно, не прогресуюча хвороба. І от таких багато тонкощів і деталей, які дадуть можливість вам отримати хороший якісний урожай на своїй ділянці. Дякуємо вам, що були з нами і цього ранку. Бажаємо, щоб вам усе вдавалося. А я хочу побажати вам, що якщо у вас є ділянка, але на якій росте тільки газон, то щоб ви знайшли хоча б місце для декількох грядок, на яких попробували виростити власні огірки, томати, перці, баклажани, тому що це насправді дуже смачно, це безпечно, це здорово і це насправді не так складно, як здається. Ну що ж, а ми знову раді вітати наших глядачів. Ми знову в ефірі. А після нашої чудової рубрики від Віри Якимечко, Юля неправильно сказала фамілію. Будеш потім просити вибачення у Віри. Каюсь. Так, і саме зараз, саме в цю хвилину у нашій студії вже сидять гості, чудові наші прикарпатські. В першу чергу хочу сказати Івано-Франківські наші співачки. Це Вікторія Ваташчук та Іринка Шегеда. Вітаємо вас, дівчата. Привіт, всім доброго ранку. Надіємося, що сьогодні ранковий такий підйом не заважає вашому настрою. Ви в чудовому такому гуморі. Ну, вони посміхаються, це вже гарний настрій. Якщо на дворі погода, це вже чудовий настрій в мене. Ну, в нас так, точно паде, це добре. Розповідайте нам, як ви налаштовуєтеся на гарний, продуктивний, щасливий ранок? Якщо я довго посплю, він вже продуктивний, тому що я висипаюсь. Ну, насправді, з вечора заплановуємо плани, зранечку швидко встаю. Добре, коли я не забуваю наводити будильник, тому що бувають випадки, що можу забути. Ну і проспати щось, ну це тоді... Погано. А так, насправді, налаштовуємося на день, стараюся налаштовуватися я на позитив. Так, щоб день пройшов гарно, спокійно, в хорошому настрої. Ще ти розказуй, як ти налаштовуєшся на день, щоб він там був веселим, цікавим, продуктивним? Я встаю дуже зранку, тому що я не люблю спати довго, але насправді я встаю і перше, що я роблю, я співаю. Я включаю прямий ефір в Instagram.
включаю караоке і просто собі співаю. Це класно. Так. А це ти робиш заради задоволення чи щоб не втрачати форму? Ні, заради задоволення, тому що насправді я без співу жити не можу. Я співаю, напевно, повсякденно. Після цієї відповіді скажу, вона ніколи форму не втратить. Ну, я її, чесно, трішки за це бувало сварила, тому що з самого раночку співати не можна, тому що голосові зв'язки сплять. Ми проснулися, а зв'язки ще сплять. І напружується. А вона зразу їх травмує. Але нічого, вона це робить так обережно. Ну, Іренко, сьогодні його якраз головною зіркою нашого ефіру є ти, адже дуже впевнено та швидко піднімаєшся сходинками своєї співочої кар'єри. Вікторія, як можна казати, як керівник, наставник, так, людина, яка завжди поруч, де бачу, які конкурси, фестивалі, ви завжди разом. Тому будемо говорити якраз про твої досягнення. Розкажи для початку нашим глядачам, ну, звичайно, з нами поділись, які фестивалі, конкурси ти відвідала, де перемагала? Буквально нещодавно, пару днів назад, я повернулася із Рівного, де була на фестивалі «Твоя зірка». Голова журі була Ірма Гвіняшвілі, вона сама з Грузії. Дуже таке високоповажне журі, і насправді було дуже важко змагатися, тому що насправді були дуже сильні конкуренти. Але, незважаючи на те, я виграла перше місце. І це була справді зустріч з новими друзями, з якими я вже познайомилась, також і знайомими. Це таке було свято музики, і не можна сказати, що це був конкурс, тому що це справді було велике свято для мене. Також я повернулася з фестивалю «Чорноморські ігри». Був відбір у Києві, і я прийшла у другий тур «Чорноморських ігор» у Скадовськ. І зараз я вважаюся півфіналісткою фестивалю «Чорноморські ігри». Ми тебе вітаємо. Дякую. Поки що подвійно вітаємо, бо вже про дві перемоги. Дякую. І також я була на фестивалі «Крутіше всіх» на телеканалі «Інтер». Це були 3 дні в Києві. Я була героїною з фільму «Мері Поппінс», був хореограф, мені ставили там цілий номер, шили костюми. І, звичайно, мені не обійшлося без подарунка. Я отримала 3D-ручку, це такий сучасний пристрій, я насправді сама ще не зовсім знаю, як ним користуватися. Я от не чула, ти зараз говориш про 3D-ручку, я так собі думаю, 3D-ручка, ого. Я теж насправді не чула, так. Ну, які враження в тебе загалом, від останніх перемог? Це ж одна із головних провідних дитячих програм країни. Ну, мені дуже сподобалось, тому що я насправді люблю. Для деяких дітей це просто випробування ці конкурси. Це для мене просто свято, тому що мені це подобається, я люблю їздити. Я втомлююсь, але насправді, от я хочу так розказати, що з Рівного ми буквально приїхали вночі, і це було справді дуже важко, але справді це було приємно. Але такий напружений графік. Графік, коли ти постійно десь в роз'їздах, на конкурсах, на фестивалях, ти не втомлюєшся сама. От тебе вистачає на все часу. Часу, врешті-решт, на школу, на уроки. Друзів. Ну, насправді я. Взагалі, напевно, з друзями ніде не гуляю, тому що ще на це часу вже не вистачає. Справді, є тільки школа, музика, англійська, бандура, і оце все кожен день. І я втомлююсь, але все ж таки я це буду повторювати знову і знову, я це дуже люблю. Ну, я думаю, батьки тобою також дуже пишаються, незважаючи на те, що розуміють, напевно, що дитина з друзями рідко бачиться. Всі, напевно, знають оце, що дитинство, воно є дитинство. Це творчість творчістю і навіть, як то кажуть, хобі. Бо це і не хобі, це вже і професіоналізм вже йде так. Ну, тут не можна говорити тільки про хобі. Але, до речі, ні, з друзями треба гуляти. Це я тобі кажу. Хоч колись, але треба гуляти. До бабусі. Там, правда, можеш якісь сестра на вихідних трішки відпочити. Так. Вікторія. Так, ну да. Вікторія, як давно ти працюєш з Іринкою? Працюю близько 2 років. Я пам'ятаю, коли вона до мене прийшла. Ми от згадали собі це. Це було на її день народження. На ювілей. На ювілей? Ага. Ти в свій день ювілей народження не святкувала, а якось... Це свято, вона прийшла до мене. А. Це було свято. Для нас обидвох. Це було 10 жовтня. Іринка навіть згадала, що це був понеділок.
Вона ще пам'ятає такі детальки, в чому я була втягнута. Ну, ти пам'ятаєш кольори? Звичайно, я бачила в ній хвилювання, вона ще така скромненька, переживала, хвилювалася. А в мене вже була гора планів. Так, оте їй дати, оте. Тому що я її чула і вже хотіла ліпитись з цього матеріалу, що в неї є. Вже хотіла зразу все їй розказати і результат отримати. Ну, гарно ми так подружилися, отак скажемо, з першого дня нашого знайомства і з першого дня заняття. Так, і але сьогодні вже можемо підсумовувати рівень змін за ці 2 роки. Дуже великі зміни, дуже багато фестивалів, ну і всі, слава Богу. Перемог дуже перемоги, багато, зокрема, та, бо я та, знаю вас та особисто, то знаю, що перемог там, що ми б, певно, і не перечислили їх всіх в ефірі. Напевно. Які у вас найближчі творчі плани? Найближчі творчі плани. Це завтра їдемо на фестиваль. Вже завтра. Вже завтра їдемо на фестиваль. Так. В Закарпатська область, Ясіня. Угу. Такий гарний міжнародний фестиваль. Гуцульська родина? Напевно. Ми знаємо. Ви теж там будете? Ну, на жаль, пощастило, у нас робота. Так, там. Ну, і так нас запросили, думаю, тут близенько, тим більше гарні краєвиди. І відпочинок. Заодно відпочинемо, так. Бажаємо успіху вам на фестивалі також, гарного настрою, побільше цих емоцій, які заставляють йти вперед і працювати, робити те, що вам подобається. Ну, поки в нас ще є час перед новинами, поки Андрій не поспішив прийти до нас з новою порцією новин, ми дуже хочемо встигнути показати відео з Іринкою, де вона співає, виступає, можна так сказати. І поки що якраз, напевно, багато не говорити. Та так, відео! Дивімося. Maybe if I don't pray, I would feel like a star.
В студії Андрій Паньків, вітаю вас. Роботу незаконних автозаправок у місті обговорили вчора на засіданні 19-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Докладніше в сюжеті Лідії Середюк. Керівник муніципальної варти Богдан Кухарук розповів, що у місті зараз функціонує 25 нелегальних заправок, більшість поблизу житлових будинків. Кілька місяців тому створили робочу групу, яка повинна боротися із нелегальним бізнесом. До складу ввійшли правоохоронці та депутати. Проте незаконні заправки досі працюють. Ми би просили прийняти звернення до правоохоронних структур України, так, рівня міністерського, для того, щоб вплинули і допомогли вирішити цю проблему. Це звернення підтримали 37 депутатів. Боротьба із таким нелегальним бізнесом триває кілька років. Протокол складається або фіскальною службою, або органами МВС. Там є перелік у кодексі визначений, і постанову виносить суд. Значить, суд може винести постанову про застосування штрафу, там до 17 тисяч 85, і з конфіскацією такого знаряддя праці і самих паливно-мастильних матеріалів. Незаконні заправки на приватній території. Демонтувати їх можна за рішенням суду. Міський голова Руслан Марцінків каже, що будуть звертатися до Міністерства юстиції. Може, якусь комісію прийшлють київську. Ну, це просто смішно виглядає, коли у нас в Франківську в зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну і від собі. Людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензином. Ця заправка – одна із 25, про які говорив на сесії керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. Тут зустріли водія, який заправляє свій автомобіль. Мені тут вигідно, близько. Чи знаєте, чи ця заправка може бути встановлена законно? Ні, я не знаю, мене це не цікавить. Вас це так не хвилює? Ну як законно? Я не знаю, тут всі заправляються, не тільки я, купа машин. Після розмови з водієм на цій заправці до нас підійшли невідомі. Хто тобі заплатив? Виключиться, будь ласка. Ні, ну, аби не впав на цей момент. Я вже в магазин, хто може й упасти. Лідія Середюк, Андрій Шустакевич, Ігор Струк, ЮА Карпати. Виставку дитячих малюнків з нагоди 356-ї річниці від дня міста Івано-Франківська та виставку світлин ветеранів праці експонують сьогодні в міській поліклініці номер 1. Виставку відкриють в актовій залі. За словами організаторів, для дітей передбачені подарунки. Початок заходу о 12:00. Керівником закладу, також спільно з працівниками закладу, було прийнято рішення організувати таке невеличке свято як для наших відвідувачів, так і для працівників нашого закладу у вигляді виставки малюнків дітей працівників закладу під таким гаслом «Місто Івано-Франківськ, місто майбутнє». Тобто запрошуємо всіх відвідувачів, так само наших працівників, всіх бажаючих, хто буде тут, щоб скоротати свій час, поглянути, які так само є талановиті діти і в медиків. Ну і на Прикарпатті стартує третій міжнародний мистецький фестиваль карпатського регіону «Карпатський простір». Зокрема, сьогодні у рамках фестивалю відбудеться урочисте відкриття локації «Лялькові обереги», що матиме місце на сцені Івано-Франківського академічного обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. В програмі заходу – вуличний перформанс і театрально-хореографічний флешмоб за участю акторів театру, духового оркестру Національної гвардії України, дітей, учасників театральної студії міського центру дитячої та юнацької творчості, хореографічних колективів цього центру та колективів учасників фестивалю з різних міст України. Заходи розпочнуться святковою ходою вулицями Івано-Франківська. Стартуватиме хода від вулиці Незалежності, 43. Початок о 15-й годині. Ну що ж, це поки що всі новини на цю годину. В студії працював Андрій Паньків. Далі передаю слово своїм колегам Юлії Март та Мар'яні Джерч, ведучим програми «Карпатський ранок». Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Залишайтеся з нами. Ну що ж, а ми продовжуємо спілкуватись із нашими чудовими гостями, співачками, нагадую, Прикарпаття, це Іринкою Шегедою та Вікторією Ватащук. Ви знаєте, дівчата, співати – це дуже класно. Я завжди мріяла співати, малювати і танцювати вміти. Нічого не вмію. То дуже можу багато говорити. Це те,
теж дуже добре. Але, от, наприклад, хочемо ми зараз поговорити, попитати вас, чи знаходите час для читання? Чи все-таки такий графік, що ну ніяк не влазить? Графік дуже тісний, але коли є бажання, можна знайти. І хочу сказати, наприклад, особисто мене читання, воно заспокоює. Все спокійно, ти читаєш, немає ніяких звуків. Ну, але часу, звичайно, є дуже мало, хотілося б побільше. А вже стільки не вистачає. Українська і зарубіжна література. Але то те, що по школі. Так і ні. І на те немає часу навіть, напевно. Ну, ми, наприклад, такі любителі почитати ще ті. Журнальчики. Я вже бібліотеку збираю. Маленька, але є. Тоді нам треба приходити сюди із книжками, з подарунками. Так, але насправді в нас також, якщо чесно, от немає часу на читання, вже декілька місяців немає часу навіть взяти ту книжку в руки. Хотілося б, але так само, як і у вас, інакший графік, але теж графік роботи, графік якихось зустрічей. І теж творчий. І теж творчий, тому ми розуміємо, як хочеться, але як то кажуть, не можеться. Не даремно ми запитали вас про книги, зараз ми з вами вже будемо змушені прощатися. Дякуємо, що ви до нас прийшли. А якраз попереду наших глядачів чекає рубрика від нашого колеги Богдана Ославського. Як та рубрика? Крапка з комою, так? Крапка з комою. Саме Богдан Ославський підготував для нас рубрику про бібліотеки, тому будемо дізнаватися, в чию бібліотеку ми сьогодні завітаємо. Крапка з комою. Доброго ранку! Ви дивитеся «Крапку з комою», а ми йдемо в гості до почесної голови Союзу Українки Івано-Франківську Віри Іванівни Дрінь. Я вже одним оком бачив, скажу вам, там дуже багато цікавих старих книжок. Прошу, я запрошую вас до слідуючого покою розказати трошки про свої родинні наші книжки, які ми збирали з чоловіком багато-багато років. Ми виховували дітей в національному душі. От прошу, ця поличка є з гарними книжками, і мушкетик тут є, і загребельний, і дуже цінна книжка «Чорні хмари», не чує Левицького, з року 41-го року. Так. Це саме така дорога книжка наша. Тут є Симоненка книжки, там є Зінаїди Тулуб, тут є Зінаїди Тулуб Людолови. Тут є томи Франкові, тут є книжки також всякі історичні, про Хмельницького, про Сагайдачного. Так, старалися, щоб було дітям що читати. А тут маленький куточок, всі пісенники, ми всі дуже любили співати. А тут є патріотичні книжки про УПА, так, про УПА. Є така книжечка. Дуже давня, написана в 46-му році. Так, «Перспективи української революції». Так, тепер прошу подивитися на цей мій кобзарський куточок. Тут я збираю свої кобзарі, так, про Шевченка, всі книжки. І самими цінними є в мене книжка. Так, прошу подивитися. Тарас Шевченко, «Мистецька спадщина», в 4 томах, випущена в 63-му році. Так, «Доля» є, «Катерина» є, так, ну і тут кобзарі Шевченка. Так, тут гарна така ілюстрація про Шевченка все. Далі можемо перейти в іншу кімнату, де є книжки. Ми з чоловіком були в професії медиків, і тут є дуже багато книжок медичних, а також книжки і літературні. Дуже цінимо книжку «Під покровом Богородиці», село Гошів. Та як мій чоловік з села Гошова, то тут написано про всю його родину. Тут є «Чорна книга України», тут є «Переяславська рада». Оці книжки також входять до наших книжок. Послідня книжка, яку я придбала і читаю, це є Василя Шкляра,
Так, чорний ворон. Так, тут в мене є куточок, прошу подивитися, кулінарія, кулінарія в мене. І тут є дуже старинна книжка Ольги Франко, Ольги Франко з 29-го року, випущеної в Коломиї. Так, так, а тут потім було її перевидання. І я ще забула сказати, що я там маю книжку «Собор» Олеся Гончара, яка випускалася дуже багато років, яка була заборонена по всіх книгарнях. Так, а було її повторне перевидання аж через 20 років. Прошу, йдемо далі ще до одного покою. Тут куточок є в мене такий книжок художнього ґатунку. Тут є всі мої вишивки, бо я вишивала і вишиваю. Тут я збираю всі гуцульські календарі від першого до останнього. От останній календар за 18-й рік. Тут є в мене «Українка в світі» також книжки. І дуже цінна книжка в мене є. Прошу подивитися. Так, це є «Світ дитини», 32-й рік. Так. Ця книжка дуже цінна, бо тут йде все і про школу, і про виховання, і про історію України, і як молодь виховувати. Так, і ще є дуже гарна книжка, така канадська, «Крилаті». Також, де дуже виховуються діти на цій книжці. Віршики, пісні, стрілецькі пісні, козацькі пісні. І також цінним є в мене, я дуже така з дому, батьки мене виховали релігійною. І є дуже старинна книжка, так, «О муках і смерті Ісуса Христа», 26-й рік. І тут є всі молитовники. І є така книжка, не знаю, чи всі знають, є така «Пацлавська кальварія», це в Перемишлі, коли люди йдуть на відпуст, так як в нас в Гошові, так і в Перемишлі ця книжка, ця кальварія є. Так. Тут ще є маленький куточок з книжками. І я би хотіла завершити нашу передачу з шановними панами словами Василя Симоненка. «Україно, ти моя молитва, ти моя спокуса вікова, гримотить над світом люта битва, за твоє життя, твої права. Слава Україні нашій і нації нашій!» Дякую, дякую. Крапка з кого? Ну, нарешті ми дійшли до найсолодшої частини нашого ефіру. Я її чекала від сьомої ранку. Це на десерт ми сьогодні підготували якраз спілкування із кондитером не просто так, адже в нас сьогодні день кондитера. Так. Ми його святкуємо, святкуємо його в ефір разом із нашою гостею, кондитеркою Наталією Чос. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Сьогодні ваше професійне свято. Як його плануєте відсвяткувати? Роботою, не повірите. У нас свят абсолютно немає. Вихідних немає і свят немає. Певно, що навіть і Нового року у нас немає. Коли всі люди святкують, ми маємо працювати, щоб їм було солодко. І, напевно, найбільше. Коли ж відпочиваєш? Зразу так цікаво стає. Коли встигаємо. Відпочиваємо 2 тижні на рік, не повірите. Перші 2 тижні червня і все, абсолютно. Більше. А ще немає в цей період якихось замовлень? Ні, просто ми собі отак вже... Поставили мету, що треба брати. Так, так. З 2 по 15 червня завжди навіть всі постійні наші замовники знають, що ми відпочиваємо. Я, до речі, нагадую, що у нас є номер телефону, за яким наші глядачі можуть телефонувати. 067-550-2050. Телефонуйте, дізнавайтеся, що такого надзвичайно солодкого ми сьогодні будемо говорити в ефірі. Що солодкого такого нам принесла? Можливо, спробуємо, і якщо хтось додзвониться, подумаємо над тим, щоб поділитися з вами. Так, розказуйте, як давно взагалі займаєтеся справою кондитерства?
Давно. І, певно, як більшість дівчат, хоч ми знайомі з кондитерами, почали все в декреті. Тому що сумно, треба чимось займатися таким. Все з того почалося з дуже простенького. І так більше набувається, так більш досвіду, вже стає все краще, краще, цікавіше. Вже, певно, десь років 6-7. Десь так, потрошки. Навіть вже чоловіка до себе залучаю, щоб помагав. Бачите, більшість відомих кондитерів чоловіки, і я свого теж так беру до себе. Правильно. А взагалі, коли ви почали от випікати, робити це все, коли, в який момент ви зрозуміли, що це стає справою вашого життя? Якщо так можна сказати. Не можу сказати. Можу сказати, чому почали робити. Тому що хотіли зробити для діток, щоб було натурально, не страшно було дати своїм діткам то все скуштувати. Почали з того, щоб робити для своїх діток, потім для друзів, і так пішло. І якось воно так все влилося отак і стало, певно, вже так, дійсно стало справою життя. Як мене пише в інстаграмі, кондитер за покликанням, тому що не за професією, за професією еколог. Ого! Ну, про один мінус вашої справи, вашої діяльності, кондитерства, покликанням навіть, можна так казати, ми вже згадали, ви сказали, що вихідних немає як таких. Ну, це мінус. Які ще є мінуси? І, звичайно, треба сказати про плюси. Ну, мінусів, певно, в кожній роботі мінуси. Багато роботи. Дуже багато. І такої роботи, якої просто коли ти отримуєш той торт, ти його навіть не знаєш, що може бути так багато тої роботи. Дуже багато процесів. Але це не мінус, це просто важко, скажімо так. А плюси, найбільший плюс – це задоволені клієнти, які телефонують, кажуть, як воно гарно. Коли бачиш дітки, ті очі, як вони світяться від тих тортиків, від тих десертів, оце, певно, ну, найбільший плюс, який може бути. Ну, я вам скажу, що для всіх ваших клієнтів є великий мінус. Який, цікаво. Це плюс в кілограмах. А я вже так злякалась, думаю, ти про що? Ну, тобі то не страшно, а по мені зразу видно, Юля з'їла кісточку чи не з'їла. Я можу з'їсти дуже багато, мені нічого не буде. То, певно, все буде для вас. Так. Ну, а до речі, нам дуже цікаво, чи готуєте ви вже тепер самі, наприклад, з якихось рецептів, вже готових постійно, от є замовлення, чи є бажання щось приготувати, і ви по рецепту готуєте вже якийсь там десерт. Ні. Чи все-таки ви фантазуєте? Немає рецептів, абсолютно. От як свої виробились, отже, знаєш, як під себе, тільки постійно щось хочеться додати, чогось новенького, так? Тому що слідкуємо за такими, за світовими тенденціями, де що є, правда, в нас десь аж на багато років пізніше то все до нас приходить від-за кордону, ну, але так, хочеться чогось додати до нас більш свіжого і такого. Напевно, саме з цієї причини, що от ви, так як я кажу, віддаєте свої фантазії, інтуїції, як вам от підказує внутрішнє ваше «я» робити, як воно буде краще ви робите, у вас, напевно, мали би бути якісь вже свої секрети, якісь свої такі речі, які ви з часом, досвідом дізналися щодо всіх смаколиків, які готуєте. Але чи ділитесь ви ними? Я вам скажу так, ділимося, товаришуємо з дівчатами-кондитерами не з нашого міста, а так, з України, з багатьох дуже країн. Між собою ділимося, допомагаємо один одному. Є в нас навіть група в Вайбері, кому що потрібно, яка термінова допомога, ми один одному знаємо, як допомогти. Чогось так по місту в нас пішло, що ми не спілкуємося між собою. А так, взагалі, таких аж секретів, що не можна видати, то немає, тому що, ну, кожен має щось своє, і намагаємось ділитись між собою. Але дивно виходить, в одному місті в нас Франківськ, він такий компактненький, так. Такий йдеш по вулиці, того знаєш, і в місті не дружать, я так розумію, бо якби дружили, то би ділились. Конкуренція. Конкуренція. Так, власне, так, якщо сказати своїми словами, ну, ніхто не хоче розповідати. Хоча, в принципі, з дівчатами так само, от, хто пряночки робить, хто ще щось, спілкуємось, намагаємося, нормальне спілкування, ну, але так, що близько, то ні, такого немає. А є у вас якийсь взагалі фірмовий десерт, торт якийсь там, такий, ну, що ви самі розумієте, що це у вас найкраще? І ні в кого більше, ніхто його не може так приготувати? А я не знаю, хто що готує, чесно, ніколи не пробувала, хто що готує. Я знаю, що найбільше подобається, там, якщо там чи діткам, чи дорослим, то я вже більше знаю, то намагаємося і найбільше там вже їм пропонувати. Хоча, в принципі, дуже багато хто повертається, вони мені зразу кажуть, має бути це, і все. Але я можу сказати, що виходить, що у вас все фірмове, ну, тобто,
тобто не один якийсь є, ну, там, торт чи що, бо все-таки ви сказали, що не по рецепту йдете, ви якби самі до цього доходите. Тоді розкажіть, що вам доводилось готувати з такого смачного найдивніше? Можливо, це щось було найбільше, можливо, воно щось було таке, щось людям захотілося? По смаку такого нічого не задаєш, воно, в принципі, все, ну, щось повторюється. А вже за оформленням, ну, дуже різні, то вже таке навіть... І машини, і літаки, і для будівельних компаній, там ці літаки, будівельні площадки з будинками, з кранами, з машинами, з усім. Тако дивні бувають замовлення, але є дуже багато чого задати. Величезні торти бувають. У нас на столику стоїть така краса. Я далеко сиджу, не дотягнуся, я капаю пошвидше. І давайте зразу розказуйте нам, що це таке. Так, це капкейки, як міні-торти. Таке круте слово. Ну так. Сучасне, воно вже таке новеньке. Ну так, ну хтось каже, що це кекси, але кекси це просто вже саме тісто спечене. А ти спитала дозволу? Я не можу. Мені треба, я просто відчуваю фізичну необхідність його взяти, подивитися, якщо дозволити посмакувати. Ну, а я все-таки спитала дозволити. Дуже красиво. Насправді це така делікатна робота, ну, якщо можна порівняти, ювелірна. Мені здавалося завжди, що ті люди, які роблять торти, от, власне, ви розказували, що літаки, машини, може, якісь художні нахили маєте? Тому що це все треба вирізати, десь підмалювати. Так, зробити це так, щоб воно красиво. Вони набуваються в процесі, я їх не мала абсолютно, але вже скільки просто розумієш, що потрібно бути і архітектором, і будівельником, ти мусиш, і креслярем, бо деколи, ну, постійно потрібно якісь такі підставочки зробити спеціальні, то все скріпити, потрібно мати досвід в багатьох дуже галузях, не тільки в випічці там. Юля, негайно пробуй, там полуниця в такий період стоїть. Зараз я просто уявляю, як мені всі заздрять. От, щиро мені просто заздрять, не зі зла. Ми бачимо, як всі наші люди, які з нами працюють за камерами, хочуть, щоб ми з ними поділилися, але ні. А я два дні, як сіла на дієту. І видно, як я на дієті сиджу. Чи довго готується така краса? Ні, така насправді не довго. Це, певно, одне з найпростішого і найшвидшого, що можна зробити. Більше вже, коли йдуть торти на конструкціях, це дуже довго. Це може і пару днів, а якщо щось ліпити, то і ще довше. Але вже сам процес, коли це все завершено, це вже таке просто ейфорія, коли ти бачиш все, той тиждень роботи зібраний. Як же пощастило всім людям, які вас оточують? Друзі, рідні, це ж постійно... Як мені пощастило зараз? Ви знаєте? Ні, тому що як є така приказка «сапожник без сапог», так і є. Нас навіть на свої свята всі мене жаліють, і щоб вже для себе нічого не робити, тому що знаєш, немає десертів на свята у вас? Ну, немає нічого такого, такого, знаєте. Лише синочок ще він менший, то йому робимо. Він нас замовляє наперед, яке має бути. А так, переважно, все для себе найпростіше, тому що... Постійно з тим ми працюємо. Зрозуміло. Ну, Юля смакує, хай смакує. Ми дякуємо вам, що сьогодні прийшли. Вітаємо. Вітаємо вас з нашим професійним святом, зі святом вашого покликання душевного. Раді, що ви сьогодні в нас тоді були. Дуже дякуємо. Я за неї вже дякую. Вона жує, хай жує. Ну, а ми зараз перервемось на музичний кліп, після якого повернемось. Ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить, та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить, та й покине, а ти, дівчино, жий сама, покине карі очиня. Та покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й милинкою називать. Покине дівчину любити, ще й милинкою називать. Я любила
ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи признався, що ти другую покохав, і так жартуючи признався, що ти другую покохав, нехай багачка те. Багачка за тебе йде, вона любити так не буде, як любила колись тебе. Вона любити так не буде, як любила колись тебе. І зразу хотіли говорити одночасно. Так, нам на кінець залишилося дуже мало часу, і ми за цей час хочемо встигнути насправді ще багато сказати. Так, перш за все хочемо підсумувати, які ж такі гості в нас сьогодні в ефірі були. От я першим ділом згадаю те, що у нас була кондитерка. Мені дуже сподобалось. Посмакувала, наїлась вже тепер ранок в неї солодкий, як прекрасний ти будеш ранок. Про це згадувати, це зрозуміло. Ми говорили ще з психологом про те, як налаштовуватись на день. Я вам скажу, як налаштовуватись. Це дуже просто. Берете кексики, берете капкейки та й налаштовуєтесь. Включайте карпатський ранок і проводите ранок з нами, тоді день буде просто неймовірно класним. І, звичайно, я не можу не сказати про чудових дівчат-співачок нашого міста. Це Вікторію Ватащук та Іринку Шегеду, які сьогодні у нас були. Також задали настрій такий вже більш музичний сьогодні. Нам. І після цього одразу хочемо розповісти, зробити дуже цікавий анонс про те, що завтра в прямому ефірі ми розіграємо диск музичний нашого гостя, який вчора був у нас в студії. Гурт «Снедріади». В Фейсбуці шукайте пост, в якому будуть запитання. Правильно відповідайте на запитання. Можете навіть спеціально переглянути відео, залити в Ютуб, щоб точно тому, виграти що, диск. Тому що правильні відповіді якраз як то звучали. Закриті зараз поки що як якомусь сейфіку, але це в ефірі. Так, а ефір так. Доступний всім. Але, можливо, все-таки немає часу когось дивитись якесь там відео в Ютубі там, чи ще десь. Але ви вчора бачили ефір, і ви все пам'ятаєте. І ви просто молодець, вам тільки зайти і вибрати правильну відповідь. Ну і на кінець хочеться сказати, що сьогодні стартує грандіозний і від свого імені скажу, що просто дуже класний фестиваль «Карпатський простір». Тому сьогодні вже? Сьогодні, серйозно? Так, вже буде відкрита перша локація цього фестивалю, тому відвідайте обов'язково. Ну, а вже завтра, почнеться неймовірне дійство, тому що від самого ранку будуть на різних локаціях різні події, і так цілих 3 дні аж до неділі. Потрібно долучатись і проводити час з користю, це що означає позитивно. Ну, з вами були ваші позитивні ведучі Мар'яна Джедж та Юлія Март. Гарного вам дня! Па-па! Ah.
Прокидайтеся з нами!